Усі троє фотохудожників були в рівних умовах, працювали у місті, в якому вони раніше ніколи не були. І саме це, за задумом куратора проекту Олександра Мехеда, мало стати цікавим як для самих художників, так і для глядачів. Мені дуже цікаве життя малих міст. Мені дуже цікаво, як відбуваються ці процеси трансформації українського суспільства і наскільки Хмельницький відчуває себе Хмельницьким, чи Хмельницький хотів би повернутися, стати Проскуровим. Чим може бути цікавий цей проект для місцевих жителів? Мені хотілося вірити, що це таке знайомство з тим, якою може бути сучасна фотографія, з тим, як, дивлячись на щось ніби в одну точку, можна побачити різні речі, якщо це показують три різних майстри. Світлини українського фотографа Валерія Мілосердова – це розповідь про будні хмельницьких волонтерів і простих людей із села Розсоша, які допомагають армії. Фотограф каже, що його робота – це інструмент, який відкриває іншу людину, а не просто картинка, яку ти зробив і забув. Проєкт мій називається «Засоби зв'язку». Він ґрунтується на соціологічних опитуваннях українського суспільства вже за 4 роки. Там у рейтингу довіри лідером є армія та волонтерські організації. І мене цікавлять ці зв'язки, які нові зв'язки, які з'являються в українському суспільстві. Білоруському фотографу Олексію Шинкаренку, на відміну від його колег по резиденції, цікаво було познайомитися із Хмельницьким, якого вже нема. Він відкривав наше місто через старі фотографії, які вивчав у фондах Державного архіву Хмельницької області та Музею історії міста Хмельницького. Результатом його розшуків стали три книжки, що подають погляд на три історичні періоди ХХ століття – 50-60-ті роки, 70-ті і 80-ті. Маріуш Форецький – фотограф-документаліст. У Хмельницькому його цікавило все те, що й цікавить у Польщі – буденне життя людей. Всі фотографії, пруч невілу, са зроблені спонтанічно. Всі фотографії, за винятком небагатьох, були спонтанними. Тільки зрідка просив людей попозувати, і це одразу видно. Подивіться на цю світлину. Старша пані і дівчинка, а погляд той самий. Це мене здивувало, що старші люди і діти однаково дивляться на якісь речі. Подобні бачать на речовість. За словами куратора виставки Олександра Мехеда, цей проект є живим експериментом, якому взяли участь як самі фотографи, так і ті, хто прийде дивитися на їхні світлини. Місцевий житель є кінцевим споживачем цієї виставки. Тобто від того, чи скажуть, що вони нічого не зрозуміли, окей, хтось, можливо, скаже, вони зрозуміли, окей. Тобто я не можу визначати рамки, я можу створити тільки експозицію, продумати логіку, як її дивитись, і тоді можна поговорити, що вдалося, що не вдалося. Виставка експонуватиметься в галереї «Масло» до 22 березня. Наталя Захарчук, Іван Мовчан, новини «Поділля Центр».